Слава Україні! Підписуйтесь на Телеграм, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі. Псевдодепутати настільки хвилюються за свій комфорт та спокій, що вже не з'являються насправді важливі засідання з доленосними для країни рішеннями. Так, Комітет з питань організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування не зміг розглянути законопроєкт щодо позбавлення мандатів депутатів заборонених партій через те, що низка депутатів покинули засідання. Про це у себе у Фейсбук розповів Дунда. Засідання Комітету держвлади, місцевого самоврядування, регрозвитку та містобудування, на якому мали б розглядати законопроєкт про позбавлення мандатів місцевих депутатів від заборонених партій, які кликали війну на українську землю номер 7476, знову зірване. Завдяки таким діям, зокрема моїм колегам, сотні колаборантів з ОПЗЖ та інших заборонених партій продовжують завдавати шкоди державі по всій Україні та українському народові. Ми врешті-решт маємо очистити нашу владу від ворогів та колаборантів, зазначив нардеп. За його словами, залишили засідання комітету та зірвали кворум нардепи з ОПЗЖ Ісаєнко та Кальцев, Дмитро Гурін, Олександр Літвінов, Віталій Войцехівський, Володимир Іванов, Олена Шуляк, Ганна Бондар та позафракційний Яценко. Зазначимо, Яценко, який раніше був у нині забороненій партії регіоналів, прогуляв і минуле засідання комітету, де мали розглядати цей законопроєкт. Водночас варто навести у приклад те, як Рада позбавила мандатів Рабіновича та Васильковського. Народного депутата Рабіновича було обрано у загальному багатомандатному виборчому окрузі від політпартії ОПЗЖ. Водночас Ігоря Васильковського обрано в одномандатному виборчому окрузі номер 139 від політпартії «Слуга народу». Того самого Бойка, який на третій день війни у ефірі у Соловйова обговорював уторгнення РФ і насміхався з українських ЗМІ, теж негайно потрібно позбавити мандата, адже він і досі у парламенті. Ніщо не залишилося таємним, так і у мережі знайшли відео, де лідер забороненої в Україні ОПЗЖ на третій день уторгнення Росії, коли уже в Україні гинули люди, а російські танки і БТР чавили мирних киян, мило спілкувався з пропагандистом Соловйова. Більше того, навіть підтримав його брехливий спіч про українські сайти, які доносили людям правду про спецоперацію. Минуло 8 місяців повномасштабної війни. Росія стерла з лиця землі Маріуполь, де його батько десятиліттями очолював металургійний комбінат Ілліча. Однак Бойко і досі у Раді, ухвалює закони. Його інтерв'ю показують телеканали, і він навіть дозволяє собі обурюватися діями влади. А заборону ОПЗЖ, яка з його слів стоїть на проукраїнських позиціях, він взагалі назвав незаконною і безпорадною. Отож, це питання має стати лакмусовим папірцем для нардепів на наявність твердої проукраїнської позиції. Саме через такі проросійські дії колаборантів з ОПЗЖ та інших заборонених партій ми боремося з ворогом, який вважав, що його тут чекатимуть та зустрічатимуть з квітами. Отож, ми врешті-решт маємо очистити нашу владу від ворогів, зрадників та колаборантів, для кого проукраїнська позиція нема значення. І це принципово, тому висновок тут єдиний – позбавити мандатів цих осіб, які і далі спокійно займають посади та продовжують впливати на життя українських громад. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки у коментарях.